друзі, сонячно, спекотно, значить, ми де, команда Київ Дефендерс, знову в Краматорську. Сьогодні тут у нас чергова чудова подія, тому що ми радіємо кожної передачі автівки. А сьогодні це у нас пікап Nissan Navara, відповідно крута тачка, яка йде з підрозділу, якого який ми називаємо пізніше. А спочатку перерахуємо всіх тих чудових людей та спільноти, які до цього долучилися. Перше все, дякуємо дуже House of Ukraine, щодо Freedom, Міра, Юля, ви неймовірні. Дякуємо за те, що допомогли нам зібрати на цю автівку. Окремо подяку хочу сказати Антону Кирилі Валіцькому, які долучилися і пропушили цей збір. І, звісно, неймовірна вдячність нашим Wells for Europe, NAFO. Ми неймовірно раді, що ви у нас є. І сьогодні ми друг руку передаємо цю автівку нашому класному підрозділу. 59-та інженерно-саперна рота, яка виконує бойові завдання на Донеччині і до цього виконувала на напрямках Херсонської, Миколаївської області. Безперервно, ні жодного разу її не виводили на відновлення. Всю дорогу вона в бойових підрозділах. Ця автівка буде виконувати як евакуацію поранених, так і всі, які завдання будуть поставлені перед цією автівкою. Слава Україні! Героям слава!